not enough for you to stay and spend the night. At the end of the day, I will make you feel like you're in love. I will kiss you like you never, 'cause nobody in this world is similar to you. You push me away and I'm back to you. Whoa, whoa. 'Cause nobody in this world is similar to you. You push me away and I'm back to you. Whoa. Сподіваючись на перемогу. Залежно все від збіру. Нема замін, тяжко грати. Тобто 20 хвилин граєш без замін, там, ну, один тайм-аут. Не вистачило. Можна сказати, сил не вистачило просто. Десь реалізація, звичайно. По моментах дуже мало. Якщо в нас із порівняно з минулим туром, то взагалі кількість моментів. Якщо там забивай не хочу, а тут 2-3 моменти за весь матч. А чому так не клеїлось відверто в атаці сьогодні? Не знаю, можливо, що декілька гравців не було з першої четвірки і гра трохи змінилася. Ну, незручно грати з суперником, який так вміє класно сушити гру, закриватися, компактно грати в обороні. Да, нам важче, ніж з командами, які сповідують такий атакувальний футбол. Нам краще грати з командами, які, можна сказати, більше диктують гру. Вони бігають, і ми тоді бігаємо. Ти стала сам, наприклад? Ну, мені більше сподобалося з Вторисом та Родосом ті ігри. Там динаміка була хороша. А тут м'яч прийняв, стоїш, думаєш, куди ніхто не двигається. Ну, якось так було.